Відповідно до закону, користувачі послуг мають заключити договір з постачальником. Перший варіант – це те, що договір майже такий, як був, це водопостачання та водовідведення. Одна модель – без використання внутрішньобудинкових мереж. Друга модель використання – це з обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж. Третє – це спільна власність, тоді, коли вирішує ОСББ чи управляюча компанія. Так, і також з використанням внутрішньобудинкових мереж, але без, або без використання. От є ці зараз чотири моделі. Договір необхідно заключити до 1 травня 2020 року. Інакше договір з мешканцем буде підписаний автоматично. Крім того, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, споживачі сплачуватимуть абонплату. Абонплата – це плата за абонентське обслуговування. Вона буде в себе включати абонентське обслуговування та заробітну плату, банківські послуги, послуги зв'язку, амортизаційні витрати, бланки договорів повідомлень, оргтехніка обслуговування, електроенергія та необхідні ТМЦ для виконання цієї роботи. Розмір абонплати поки що розраховується. За словами Бориса Дуденка, ймовірно, сума вже з'явиться в квитанціях за жовтень. Кабінетом міністрів визначений граничний рівень цієї абонплати. Вона складає приблизно на рівні десь 28 гривень на один прилад обліку. Да, це граничний рівень. Яка вона буде по нашому підприємству, ми прораховуємо, тому що для кожного міста вона окрема, залежить від кількості абонентів, залежить від тих витрат, які є на обслуговування абонентів. Нагадаємо, 1 травня в Україні вступила в силу нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, згідно якої споживачі щомісячно сплачуватимуть абонплату за опалення, гарячу та холодну воду. Закон визначає, що абонентська плата призначається у випадку, якщо між співвласниками та виконавцями послуг укладено тільки індивідуальний договір. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.